Лампадки та квіти жителі Ужгорода несуть до портрету активістки та громадської діячки з Херсона Катерини Гандзюк. Вона є подругою наших спільних друзів, тому ми в підтримку їх і в пам'ять про неї прийшли пом'янути її. Це не забувається. Воно є актуальним зараз і якось надіємося на те, що це їх спонукає до якихось більш активних дій у розслідуванні цієї справи. 31 липня, коли жінка виходила з під'їзду, невідомі облили її сірчаною кислотою. Катерина отримала 40% опіків шкіри, перенесла більше 10 операцій, здавалося б, ішла на поправку. Вона боєць і вона боролася за своє життя і, в принципі, все мало бути добре. Ми вже очікували, що вона має вийти, має бути реабілітація. Вчора наші друзі, які в Києві живуть, вони були в неї, і ніби все було окей, і навіть говорили про те, що скоро її звідти з лікарні заберуть, а сьогодні от раптово на обід новина про те, що Катя померла. Жінка була радницею міського голови Херсона, при цьому вона активно боролася з проросійським рухом у місті та займалася питаннями, пов'язаними з корупційними схемами. Допомагала міністерствам формувати імідж України на міжнародному рівні. На своїй сторінці у Фейсбук очільник Нацполіції Сергій Князів написав, що справу слідчі вже перекваліфікували як вбивство. Кримінальне провадження буде розслідуватися як умисне вбивство з корисливих мотивів, вчинене з особливою жорстокістю, скоєне на замовлення, вчинене за попередньою змовою осіб. Оскільки слідство майже завершене, вся доказова база зібрана. Найближчим часом матеріали кримінального провадження передамо до суду. Якщо провина затриманих буде доведена, їм загрожує до 15 років позбавлення волі або пожиттєве ув'язнення. Але друзів померлої найбільше хвилює питання, чи знайдуть, та що важливо, чи притягнуть до кримінальної відповідальності замовників убивства Катерини. Після нападу тільки під тиском громадськості справу з хуліганства перекваліфікували на замах на вбивство. Слідство ведеться, але ведеться таким чином, що складається враження, що воно затягується і відтерміновується, тягнеться час для того, щоб там чи кінці сховати воду, чи ще щось зробити, але ми до сих пір не знаємо правди. Тому наразі вбивцею Каті є система. І ця система повинна сказати правду, врешті-решт, інакше на її руках буде кров Каті. І вона багато чого робила для цієї країни, і вона багато чого би зробила для цієї країни. І дуже дивно, парадоксально, що ця країна до сьогоднішнього дня не може сказати, хто її замовив. Навіть на лікарняному ліжку Катерина боролася з системою та продовжувала вірити, що все зміниться. Хто замовив усіх цих людей, хто покриває замовники? Чому така кількість розслідувань саботується? Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху.